Прийшли до Ісуса учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небеснім. Питання учнів, думаю, не було випадковим взагалі, тому що Ісус популярним був досить, знаєте, такий сучасний, деякі так бігали за ним, можна було сказати, як целебрит якийсь. Тобто він, чи завдяки тому, що він проголошував, яким він був, скільки чудес відбувалися, чудеса, різні неймовірні речі, багато людей, натовпи ходили за Ісусом. І ті учні, які були поруч разом з ним, їм, може, і здавалося, що, може, і їм не буде так погано, но біля Ісуса ще їхня присутність значить, якщо він такий популярний, то і нам непогано буде, якщо будемо біля нього. Я думаю, що може навіть хотіли якісь міністерства очолювати там в тому царстві, яке мало прийти. Може би хотіли бути першими міністрами і так далі. Но Ісус і то, що він говорить, то взагалі перевертає мислення повністю учнів. Тому що він говорить, що вони мають стати як дитина. Тут є одна дитина, навіть я питав її сестричку, як її звати. Вона мені тут, вона дуже вільно почувається. Домініка її звати, я вже дізнався. Бути дитиною. Бути як дитина. Це є те, що Ісус нам рекомендує на сьогоднішній день. І це є те, що нам теж рекомендує на сьогодні Тереза від дитяти Ісуса. Це той діалог Ісуса з учнями, який є викликом величезним для нас. Заохочує нас Ісус, щоб ми радикально змінили наше мислення. Не тільки мислення, але також і серця наші. Наші серця. І з того випливають теж конкретні вчинки. Дуже конкретні. Амбіція учня – це не панувати, не бути найбільшим. Амбіції учня мають бути такими, щоб ми назвали бути найменшим. Це, до речі, теж я брат менший. Так називаються францисканці конвентуальні. Може, я і не знав, але від сьогодні будете знати. Ми є брати менші. О, до речі, один з моїх братів, Славомир, Славій, який тут був 3 дні, він передає всім вітання. І він казав, що він дуже добре тут почувався серед вашої спільноти, вашої громади. Брат менший. Тут йдеться, слухайте, не тільки про поставу покори, смирення. Тут йдеться про ієрархію і порядок, який встановлений Богом теж і в церкві. Цей порядок був об'явлений Ісусом. І цей порядок взагалі був від самого початку, в історії спасіння. Бог вибирає менших, не тих більших, а навіть найменших. Тому, наприклад, Авел, а не Каїн. Тому Яків, брехун, а не Езав. Тому Йосиф, а не хтось з його найстарших братів, старших братів. Тому Давид, в якому навіть його батько не бачив кандидата на цара. Тата його не думав, що Давид може стати
коронем, царем. Тому Ізраїль, як найменший серед народів, а не будь-який інший. І так далі можна говорити. Тому пастухи, рибалки, а не книжники. Тому блудниці, митники. А ні, учителі, фарисеї. Тому Закхей, а не будь-хто інший в Єрихоні. Ну і Петро, який тричі відрікся Ісуса, а не Йоанн, який стояв під Христом, коли Ісус помирає на хресті. І так можна говорити і говорити. Бачите, від самого початку я пройшов з того, що ми читаємо в історії спасіння в Біблії. І тому Павло, мені близький також, Саул, який говорить сам про себе, що він найменший серед всіх апостолів, який був гонителем церкви. Августин, а і так далі, і так далі. Слухайте, навіть не буду вже більше говорити. І це, знаєте, найбільше мені подобається, що це не є наш вибір, тільки Ісусовий. Це Він вибирав і вибирає. Не найкращих, наймудріших. Ну, це Його вибір. Це Господь утутожнюється з найменшим, тим пониженим. Особливо з тими, які не справляються зі своїм життям, яким не везе в житті. Може, через гріх, наприклад, який є присутній в їхньому житті. Ісус сильно любить підносити таких людей і діяти, власне, через таких людей, від яких навіть би ми не очікували нічого доброго. Господь просто таких вибирає. Це якийсь парадокс. І має прагнення діяти через них. Той порядок в церкві, про який я говорив, цей порядок, який би ми назвали, це порядок благодаті. Ласка, благодаті. О, це порядок в церкві. А не заслуговування. Тобто, нам здається, що будемо кращі, будемо більше і більше намагатися робити вправи, духовні вправи теж, то Господь зверне на нас увагу свою і отримаємо, наприклад, те, про що ми так сильно, чого ми так сильно прагнемо. В церкві порядок – це порядок благодаті, а не заслуговування. Це не означає, що не маємо ревно служити Господові. Нема більшої честі, як служити Господеві, любити Його цілим серцем, душею своєю. Це дуже великий привілей, коли ми вже покликані, вибрані Господом, і можемо Йому в любові і з любові до Нього служити Йому. Але це є Його вибір, і Він зустрічається з нашим відкритим серцем, і ми хочемо Йому ревно служити, подобатися Йому, але не заслуговувати будь-чого. Це має бути любов, яка є безкорисливою. Просто. Так просто, як це в Терезки буває. Є. Найменші ті, які нічого
не можуть, так би нам здавалося, вони найкращі в очах Божих тому, бо вони нічого собою не репрезентують, не представляють. Вони можуть тільки одне робити. Вони можуть вказувати на Господа, на Бога. Бо вони, ну, ніхто. Значить, як щось доброго відбувається завдяки їхнього служіння, це означає, що це Бог в них здійснює, звершує великі справи, великі діла. І вони навіть не мають чим пишатися, гордитися, тільки вказують, це не я, це Господь, це Він. Вони вказують завжди на Нього. Святі дуже добре це знають і розуміють, що вони найменші. І вони є тими, ким є, завдяки Божого милосердя, Божої ласки, яка є, попереджає нас завжди. Завжди вона попереджає нас, коли ми чогось дуже сильно хочемо, Божа благодать, Божа ласка, вона вже є, вона вже чекає. Пам'ятаєте, як Марія, зараз сьогодні розпочався жовтень, молимося на Розарі, через заступництво Марії, там є така фраза в Євангелії від Луки: ти знайшла ласку в Бога, благодать, говорить до неї ангел, так, Гавриїл говорив це, що вона знайшла ласку в Бога. Хто знаходить благодать, ласку в Господа? Той, хто її шукає. Як ми щось знаходимо, це означає, що ми постійно перебуваємо в пошуках. Шукаємо Божої ласки, шукаємо благодаті. Но вона завжди на нас чекає. Господь випереджає нас. Навіть в наших прагненнях і наших бажаннях. Вони є щирі, вони є прямо з нашого серця виходять. Но Господня ласка, Господня благодать, вона вже є, вона вже чекає нас. Господь перший випереджає нас. І про це також говорить якраз Тереска. Тереска про це гарно розказує. Є така одна, не знаю, притча, чи як це назвати, про батька, який є лікарем. Точно чули чи ні? Не чули? Ну, дуже добре, що не чули. То я скажу, що нове. Ні. Чули? Навіть ти з Петро не чув. Добре. Якщо хтось споткнеться, травмувану ногу має про камінь, якийсь камінь, об якийсь камінь, наприклад, батько миттєво підходить, підносить нас і лікує. Але буває так, що батько, коли вже побачив наперед, що є якась небезпека, перешкода, він випереджає свого сина, забирає цей камінь, цю перепону, яка є на дорозі свого сина, щоб він не спіткнувся об цей камінь. І коли син колись дізнається про це, буде ще більше любити свого батька. Це Тереска говорить. Такий гарний приклад. Тереса говорить, що це така любов батька до сина, а потім сина до того батька. Майже до шаленства. Я не знаю, як це українською сказати. Шалена любов. Божевільна. Божевільна любов. І вона знала, що вона є тим, ким є. Тільки для того, що була люблена любов'ю, яка завжди була перед нею. Вона випереджала її. Вона знала, що Господь відпустив її, простив
не тільки багато, але все, просто все. То ці самі слова стверджує також найбільший серед учителів церкви, Західньої церкви, святий Августин. Августин скаже, що сповідую, визнаю, що все мені прощено. Зло, яке я вчинив з власної волі, а також це все, чого я не встиг зробити. Цікава фраза. Завдяки Божої благодаті, Божої ласки. Тереска Августу. Прозорі. Як ви чітко бачимо через них Ісуса. Тереска Августу. І силу Його благодаті. Бачимо Ісуса, силу Його благодаті, яка чинить нас, вчинила вже їх найбільшими в Небесному Царстві. Ось це є приклад для нас. Маємо бути як вони. Прозорі, щоб було видно, коли хтось зустрічається з нами, коли хтось має з нами будь-яку справу, має бачити Ісуса. Тільки Його. Це є викликом для нас. Щоб не вказувати на себе, а прямо на Ісуса. Амінь.